Всім привіт. Дуже дякую за побажання. Побажання щирі з моїм днем народження. Я хочу всіх теж побажати всім любові, миру. Ось, і в мене є одна мрія – зняти кіно. Зняти кіно про кохання. Назва його буде «Один день кохання». Це маленьке кіно для того, щоб нам згадати, що це за відчуття, щоб люди почали в це вірити, бо кохання, воно врятує світ і дасть сили. Якщо ви бажаєте долучитись до цього фільму, чи якось допомогти, тому що мені потрібна техніка для цього, ви можете відправити на карту, яку заважаєте суму. Я щиро її прийму, і вона допоможе мені зняти це кіно. Бо зараз стоїть питання купити камеру, щоб цей фільм зняти. Дуже вам всім дякую, що привітали. Вірте, любіть, кохайте. Ссылку на PayPal чи банківську карту я залишу в описі. Всім добра, миру та кохання. Дякую.